анонсована розмова з речником головного управління розвідки Міноборони України з Андрієм Юсовим. Поговоримо тривожно про Білгородщину. Ну, не то, що тривожно, мало зрозуміло для багатьох українців події, які там відбуваються. Тому зараз поставимо всі питання, які накопичились у нас за цей час ефіру. Вітаємо вас, пане Доброго Андрію. Доброго дня. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Смерть клятим ворогам. Те, що ми бачили зараз перед ефіром, евакуацію в Білгородській області, затори, збиття Мі-8. Що можна підсумувати? Що з цього правда, що з цього фейк, що насправді там відбувається? Так, багато правди. Є навіть додаткова інформація стосовно евакуаційних заходів. В терміновому режимі об'єкт Білгород-22 – це, власне, сховище ядерних боєприпасів. Так само рашисти евакуюють з району, там неподалік Гайворона знаходиться. Тобто там були в них накопичені ядерні боєприпаси для використання в там, ну, так звана тактична ядерна зброя, правильно розумію? Ну, є інформація, так, об'єкт Білгород-22, саме там зберігалася частина боєзапасів для ядерного зброєння. А хто з представників військовослужбовців, я так розумію, російських громадян, зараз приймає участь в цій, я не знаю, ну це диверсійна операція, це операція визволення Росії, як її називають ті, хто приймає в цьому участь? І чи всі вони з російськими паспортами, наскільки це важливий момент? Так, насамперед, все, що відбувається на території так званої Російської Федерації, це внутрішній конфлікт. І сьогодні структури, які взяли на себе відповідальність за сьогоднішні заходи, Руський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії, власне, складаються з громадян Російської Федерації. І сьогодні ці громадяни Росії повернулись додому, там їх зустріли і підтримали інші мешканці цих територій. І так, сьогодні люди з зброєю в руках готові боротися за визволення Росії від режиму внутрішньої путінської окупації, оскільки інших інструментів боротьби законних через суди, через акції мирні акції протесту, диктаторський режим Путіна просто їм не залишив. І так, це безумовно прямі наслідки повномасштабної агресії, війни і вторгнення путінського режиму, путінської Росії до України, де власне деградація продовжується на всіх рівнях. І, безумовно, протестний рух набирає обертів і на Білгородщині, і в інших територіях, і на інших землях і територіях утворення, які наразі називаються Російська Федерація. А тобто БНР – це нова така фраза, нове скорочення, Білгородська Народна Республіка цілком може стати реальністю, а не просто фразою? Я думаю, що народ Білгородщини цілком здатен сам визначити своє майбутнє, і в тому числі, як вони захочуть називатись. Ну, БНР, тобто, так офіційно, пане Андрію, це важливо зазначити в ефірі, Україна не має жодного відношення до подій, які там відбуваються, Збройні Сили України не приймають в цьому участь, і ми ніяк не сприймаємо тим подіям, які там розгортаються. Правильно розумію? Сили безпеки і оборони України звільняють українську територію і деокуповують наші землі для того, щоб вийти на кордони, міжнародно визнані кордони України зразка 91-го року. Все, що відбувається на території РФ, це внутрішньо-російські конфлікти. І це дуже важливо було сьогодні, це, да, проговорити. Це важливо. Наша мета справді це національна визвольна війна. Ми звільняємо власні землі. Але те, що оця деградуюча, вимираюча імперія внаслідок злочинних дій свого очільника стикається із внутрішніми проблемами, із внутрішніми конфліктами. Це закономірний процес агресивної політики будь-якої імперії. А Росія – це стара вмираюча імперія, тому всі процеси там відбуваються логічно. І дуже добре, що на території РФ є люди, громадяни Російської Федерації, які дбають про майбутнє власної землі, оточуючих їх людей, і готові боротися з Путіним, власне, зі зброєю в руках. Ну, це справді люди, які заслуговують на повагу. Але це внутрішньоросійська справа. І, звичайно, те, що та зброя, яку ми там бачимо, ну, наскільки я знаю, зокрема, здобута через завдяки корумпованим російським силовикам і чиновникам частково. Ну, а частково продається в будь-якому військовому магазині на території РФ.
Ну і тут немає нічого дивного. Путін неодноразово особисто заявляв, що вся ця зброя, танки, БТРи можна придбати в будь-якому воєнторгу. Тому тут ваша заява верифікована очільником так званої Росії. Але хочеться запитати про реакцію російської влади. От, до речі, вже є заява губернатора Білгородської області. Я хочу її зацитувати, щоб глядачі просто розуміли ставлення влади так званої Росії до свого населення. У нас нет права на ошибку. Мы должны уничтожить их всех. Сжечь даже женщин и детей, если они поддерживают диверсантов. Це губернатор Білгородської області так висловився по відношенню до жителів Білгородщини. Чи є в нас інформація, як в так званому Кремлі відреагували на ці події? Що в бункері? Ми бачимо зараз реакцію, насправді, від там несприйняття і заперечення, зараз елементи паніки і, власне, евакуація населення, яка там зараз відбувається, яка починалася стихійно, який зараз намагаються, бодай, якісь організовані форми окупаційна влада на Білгородщині надати. Це також свідчить про реакцію. Евакуація військового об'єкта «Білгород-22» це також реакція. Ми розуміємо, що на евакуацію такого роду об'єктів треба. Це серйозні плани з задіюванням серйозної техніки і кількості особового складу. Тобто цілком закономірно, знову ж таки, історично справедливо, що ось бачите, СВО так зване, начебто починали для того, щоб зробити якісь заходи на території України, а виявляється, що сьогодні вже СВО триває на території самої Російської Федерації. Наразі мова йде про Білгородщину, але думаю, що безумовно не тільки. Питання внутрішніх конфліктів, міжнаціональних, міжрелігійних, соціальних, які накопичувались роками в так званій Російській Федерації, які режим Путіна лише поглиблював і загострював, найближчим часом можуть активізуватись по всій території Московщини, яка сьогодні називається Російською Федерацією. А наскільки важливим для України є звільнення 100-кілометрової зони біля України, про яку казав її очільник розвідки Буданов? Зокрема, сьогоднішні події актуалізують питання створення такої зони безпеки, демілітаризованої зони. Вона абсолютно в інтересах, звичайно, українського мирного населення, держави України, тому що останнім часом з прикордонних територій рашисти збільшили кількість терористичних атак, ракетних обстрілів, від яких гинуть мирні мешканці і нищиться цивільна інфраструктура. Але так само створення цієї демілітаризованої зони безпеки буде в інтересах місцевого населення, наприклад, Білгородщини або інших прикордонних територій. Це означає, що рашистські несправні бомби більше не будуть падати на їхні оселі. Це означає, що п'яні окупаційні солдати не будуть безчинствувати в їхніх населених пунктах. Це зона безпеки буде для всіх і для мешканців прикордонних регіонів Росії так само. Дякуємо вам дуже. Спостерігаємо за розвитком подій, за реакцією Росії, за розширенням цієї зони безпеки, яку реалізують самі росіяни на своїй території. Це їх право. Ми не можемо туди втручатися. Коли у Путіна станеться інфаркт після побачених кадрів в Білгородській області. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України, був з нами на зв'язку. Дякуємо за включення.